Щодня до Іршавського центру первинної медико-санітарної допомоги надходить не один десяток дзвінків від пацієнтів. Скарги різні. Та зараз найбільше усіх хвилюють симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій. Що хворий дзвонить, що в нього підвищена температура, у нього є такі невеликі явища нежиті. І що робити? Ну що, сімейний лікар, ви знаєте, що період карантину, у нас дуже теж карантин, наші медичні заклади. Сімейний лікар по телефону надає рекомендації, призначає амбулаторно жарознижуючи, посимптомну терапію, назначає противовірусні, вітаміни і рано-вечір спостерігає за таким хворим. Перезвонює сімейна медсестра, лікар. Консультують переважно телефоном, та в окремих випадках пацієнти можуть прийти і на прийом до лікаря. За словами медиків, Іршавський центр первинної медико-санітарної допомоги засобами захисту, так само, як і медикаментами першої необхідності, забезпечений. Більшість у телефонному режимі до сімейних лікарів звертаються. Якщо приходять у поліклініку, зразу виміряється температура, пацієнт повинен знаходитися у масочці обов'язково і в рукавицях. Якщо температура відсутня, пацієнт дійсно потребує огляду сімейного лікаря, тоді він може прийти на прийом. А от якщо є підозри на коронавірусну інфекцію, алгоритм дій вже зовсім інший. Наша мобільна бригада в складі лаборанта, епідеміолога і машини первинки виїжджає в 3 населені пункти. Виїжджає в Довгоє, в Приборжавське і в Вільхівку. Сімейний лікар нам дзвонить. Наприклад, поступили сьогодні дзвінки, що в такому-то селі є підозра, температура 38, появився на сьогодні рано сухий кашель. Вони дзвонять мені, я зв'язуюся із інфекціоністом, із епідеміологом і збираємо лаборантку. Мобільна бригада виїжджає, одягнуті всі у спеціальних костюмах, у масках, защитних щитках, в рукавичках і всі виїжджають вдома на дому робити їм тестування. Зараз в районі понад 2000 осіб, які повернулись за кордону і знаходяться на самоізоляції. Лікарі систематично їм телефонують, щоб дізнатись про самопочуття. Тим часом з міського бюджету вже виділили кошти, які пішли на закупівлю засобів захисту для медичних працівників та необхідне обладнання. У нас була не закрита сесія, вона проводилась на подвір'ю, зібрались практично всі депутати. Всі депутати одноголосно прийняли рішення і проголосували за те, щоб негайно виділити кошти для Іршавської районної лікарні і для особистого захисту лікарів. 300 тисяч гривень виділили і на обладнання, і для костюмів. Планують підтримати медичних працівників і грошовими преміями. Та медики сподіваються, ситуація з захворюваністю на COVID-19 не буде критичною. Тим часом не припиняють нагадувати громадянам про основні правила захисту. Якщо приходиш додому, чи вже маска, ну маска носиться фактично 2 години. Це якщо ми знаємо це. І тоді треба її міняти. Міняється, значить береться за ушко і знімається для того, щоб не доторкатися. Обов'язково треба там, якщо є, ти працюєш із якимись предметами, тоді треба обов'язково рукавички. Ну і ну що ще? Треба обов'язково, що не завжди всюди дотримується, це значить відстань соблюдати, щоб ця коронавірусна інфекція не передавалася.